Для сотень литовських жінок дід Мороз та Снігуронька в одній особі цього року виглядають ось так: це Ескедар Маставічини, біженка з Ефіопії, у 2006 році за програмою ООН її переселили з Мальти у Вільнюс. 12 років вона успішний литовський перекладач і мати трьох дітей, а також благодійниця. Життя молодої африканки змінила розмова з місцевою жінкою, яка прийшла пофарбувати їй кухню. Чотири роки тому я заснувала програму під назвою Пожертвуй сукню. Мене вразила розповідь тієї жінки. Вона працювала все життя, ставила інтереси сім'ї вище своїх. У неї не було ні часу, ні грошей навіть на те, щоб вибрати собі одяг. Тому я і подумала, що ми зможемо віддавати сукні таким, як вона, безплатно. У перший рік існування проекту «Ескедар» вдалося зібрати 200 суконь як ношених, так і нових. Ще через рік благодійників було уже 600. Тепер ідея африканки розвинулася ще далі. Вона організовує різдвяні ярмарки, де будь-яка пенсіонерка, багатодітна або малозабезпечена мама можуть одягнутися абсолютно безплатно. коли я приїхала сюди як біженка з Ефіопії, мені допомогло дуже багато людей, і я вирішила таким чином віддячити цій країні та її жителям. Для мене це спосіб висловити співчуття і солідарність із жінками. Також на такі ярмарки приходять візажисти і парукарі, які працюють безоплатно, як каже Ескедар, будь-яка жінка, незважаючи на рівень її достатку, гідна зустріти різдвяні свята як принцеса. Мати п'ятьох дітей і Люся з нею згідна. Аж б хотіла від щирого серця подякувати організаторам цього заходу. Я змогла вибрати три сукні, спідниці і дві пари туфель. Це зробить щасливою не тільки мене, а й всю мою родину. Адже якщо рада мама, радіють усі рідні. Задоволені, і ті жінки, які прийшли сюди подарувати сукні. Як розповіла одна з них, їй дуже не хотілося віддавати свій улюблений наряд, поки вона не побачила блиск в очах однієї з багатодітних матерів. Врешті-решт, свята це час не тільки отримувати подарунки, але й дарувати їх. І біженка з Ефіопії Ескедар рада нагадувати про це мешканкам вільнюса.